Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Виявляється, що намету на Майдані Свободи вже 5 років. Досить несподівано. З одного боку, наче вчора з'явився, з іншого, наче він завжди там і був. Проте, як це було тоді, 5 років тому, що відбувається зараз, що чекає на цю споруду далі. Про це говоримо сьогодні з гостем студії. З великим задоволенням представляю координатор Харківського Євромайдану Володимир Частилін. Добрий вечір, Володимир. Добрий вечір. Ну, от я, як і сказав, чесно кажучи, з одного боку, здається, що така вже абсолютно вже риса пейзажу, як то кажуть, а з іншого, ну, в принципі, так, 5 років. Як це взагалі з'явилося? Я не пам'ятаю ту мить, коли намет з'явився, і це ж здається, що вже другий, так? Або третій навіть, власне, маючи на увазі суто матеріальні конструкції. Ну, історія прискорює ходу, і дійсно, от події п'ятирічної давнини, вони вже таки давні минуло, здається. Але я добре пригадую осінь 14-го року, тільки відгріміла так звана «Руська весна», підняли голову сепаратісти, проросійські сили тут у Харкові. Ще стояв на Майдані Свободи Ленін в цей момент. І країна занурювалась в передвиборчу кампанію парламентську, тільки відговтувалась від Іловайська. І от саме тут, на початку вересня, власне, виник наш Майдан. Наш намет, бо на Майдані Свободи збиралися різні громадські організації. Ми, в принципі, не знали, що робити, бо ворог піднімав дійсно голову на той момент, і було відчуття реваншу. І ми думали, що робити далі. Дійсно, почалася вже парламентська кампанія, і різні ініціативи якось почали гуртуватися. І ми подумали, що варто зробити якийсь символ на місці, де якраз 1 березня, власне, почався штурм ОДА, і де почалася так звана «Руська весна». І ми хотіли встановити такий військовий намет, написати все для перемоги. Один із засновників був Ігор Толмачов, який потім загинув біля Палацу спорту. І от різні волонтерські організації вирішили, що треба от зробити таку точку зборки. І, власне, це був волонтерський пункт, це така була брезентова палатка, намет, куди люди приносили речі, приносили там все, що було необхідно, бо ще восени 2014 року ситуація була дуже тривожна. Ну, а потім ми бачили прямо з намету, як падав Ленін. Тобто ми проходили різні стадії цього намету, дійсно це вже третя конструкція, вона змінила колір, стала така жовто-синя, змінила оформлення. Крім того, це була спочатку просто палатка, намет, а потім ми зрозуміли, що це повинен бути інформаційний стенд. Угу. І там дуже багато різних плакатів, і особливо іноземці, які проходять, вони з задоволенням роздивляються, що там є, бо часто люди не розуміють, що у нас тут війна. От коли я замислювався, власне, над тим, чому саме в тому місці знаходиться намет, перший час мені здавалося, що, напевно, це якийсь, ну, власне, під окнами облдержадміністрації або Дому Совєтів, як у нас кажуть, або облради. Тобто там немає ніякої, скажімо, такої, ну, демонстрації чогось саме в той бік? Ну, є, звісно. І там лежать шини, завжди лежали. І всі губернатори приходили до намету. І навіть президент, колишній президент Порошенка, я пам'ятаю дуже добре, це було взимку, в лютому, десь там 5-6 вечора, вже темно, і охорона казала: «Петро Олексійович, краще може не підходити, бо воно дуже небезпечно». А люди біля намету можуть сказати що завгодно. Це такий харківський гайд-парк. І будь-які неприємні речі в бік президента. І тоді відбулася така дискусія, він представляв одного з губернаторів тоді нового. І він зайшов, він подивився, і приходять туди і політики. Це точка, яка показує, що в разі чого будь-яка влада там в облдержадміністрації, але люди будуть тиснути на неї, в разі чого можуть взяти шини і повторити якісь події. Тобто це ще і форма дійсно тиску на владу. Ну, а влада міська, здається, що виконуючи волю харків'ян, які зібрали підписи під петиціями, вона не дуже, власне, задоволена тим, що на Майдані Свободи існує така споруда. Зараз це
а формально пікет, так? Тобто він з самого початку так? був безстроковий пікет, і всі ці роки ми продовжили раз на рік. Ми подаємо як пікет, і там збираються різні дійсно акції, чорнобильці, іноді афганці, і там мисливці, хто завгодно приходять на в коло намету, і зараз стоїть маленький намет спілки ветеранів АТО. Тобто дуже багато різних акцій. Це дійсно такий гайд-парк, де кожен може висловити свою думку, кожен може показати якісь свої громадські ініціативи. І сьогодні він уже не виконує безпосередньо так волонтерську функцію, бо приносить людей речі, приносить якісь там продукти, ми відправляємо в шпиталі, там плетуть маскувальні сітки так, здається, біля намету. Тобто все відбувається, але ну різні акції навколо проходять. Дійсно, мер Харкова не за наш намет, він хотів його знести. Ну, хотів перенести, здається, так? Він хотів його перенести, ну, це такий крок для того, щоб просто показати, хто в домі хазяїн, що називається. Це було спеціально зроблено, ми розуміємо, починалися тоді вибори місцеві, у нього було дві таких точки, це перейменування проспекта Григоренка на маршала Жукова, ну і знос намета, це мобілізація свого електорату. І дуже добре, що харків'яни підтримали намет, бо це була перша така велика поразка, насправді, Керніса. Що він тільки не намагався зробити, і паркувальники, і комунальники, і спроба була і силового захоплення, і підпал, а потім суди, ми все виграли, і намет стояв і буде стояти до нашої перемоги. У нас, здається, там є якась постійна команда, хто живе там ледь не з перших днів, так? Так, ну, це чергові люди, і це дуже непросто організувати от сам процес чергування, цю логістику, бо цілодобово там знаходяться люди, люди, які, ну, волонтерять, вони там не отримують за це гроші, вони просто кілька годин там перебувають, а потім, і в тому числі і вночі, є система оповіщення, система охорони, тобто намет добре зберігається. І було кілька разів намагалися його і захопити, і підпалити вночі. Тобто різні люди, різне ставлення. Зараз там і пост поліції є, але все рівно, знаєте, багато людей проходять повз і кажуть, ну він так неприглядно якось виглядає, що це якісь там лантухи, якісь там речі, які показують про війну. Так. Але війна така і є, вона неприглядна насправді. Іноді приходять бійці АТО і з шпиталю підходять, вони теж не в кроватках і не в білих сорочках, вони з пиллю, що називається, війни, іноді говорять не дуже приємні речі. Ну, от такі у нас ветерани і така реальна ситуація. Намет показує, що в країні йде війна, і це дуже важливо. От саме це місце, тому що, в принципі, і міська влада, здається, на цьому акцентувала свого часу увагу. І люди, які телефонують, наприклад, до нас в студії, таких дзвінків можу згадати доволі багато, вони казали про те, що окей, ну навіщо, але навіщо нагадувати саме там? Давайте ми перенесемо з центральної площі міста десь на іншу, ну я не знаю. Є, або ну, ХТЗ. Або, ну, є серед захисників вітчизни, скажімо, там здається, що одна з версій була така, що можна було поставити його там. Чому саме на центральній площі? Це серце Харкова, насправді. Це точка, де проходять ну, більшість людей або в інший бік, або в кудись ще, там є транспорт, люди повинні бачити. І, власне, це дійсно символ. От намет – це є символ спротиву російської агресії. Там починалась «Руська весна», там була сцена. Я думаю, що якщо не буде цього намету, то обов'язково святого місця пусто не було. От хтось обов'язково захоче щось там побудувати. Це є небезпека, насправді. Ну і крім того, це показує і обласної державної владі, там, і, до речі, ж і обласна рада засідає, так. Є і чиновники міської ради, що так просто здати національні інтереси в разі чого не вийде. І люди будуть протестувати, і будуть гуртуватися навколо намету, так уже було кілька разів, бо там чимало акцій відбувалося. От свого часу це був формат абсолютно точки збору, це був формат волонтерського намету. Зараз там є, ну фактично вже це трохи можна навіть вважати музеєм під відкритим небом, бо там якісь експонати, які звідки вони беруться всі? Ну, привозять волонтери, привозять наші бійці. Ми дійсно хочемо і оновлюємо періодично стенди, показати
що відбувається, що загрожу. Харків'яни йдуть і можуть, там навіть екскурсії можна проводити, різні акції, і підтримку кримських татар, і там, підтримку загиблих журналістів, і що завгодно відбувається. Керні завжди нам казав, що, знаєте, це там збираються якісь маргінали, але це неправда. Наприклад, я щоп'ятниці провожу біля намету кіноклуб «Нова Україна», mm-hmm. і ми дивимося кіно, і різні, і міф-фільми, і там от минулу п'ятницю «Аліса в країні війни», і патріотичні фільми, і не тільки. Ми говоримо про різні такі проблеми через кінематограф. У нас були концерти, там Сергій Жадан виступав, от нещодавно був концерт, присвячений, власне, п'ятиріччю в намету, де відомі гурти вибирались, наші поети. Тобто це такий арт-майданчик, крім всього. Це спроба показати, що Харків живий, що тут щось відбувається, ну а де воно буде відбуватися, як на центральному майдані міста. То це не кудись там винести і показати, що війна, от вона там, а ми будемо тут в ресторанах сидіти і робити вигляд, що все нормально. Є така, ну, проблема, запит суспільства, люди хочуть миру будь-яку, за будь-яку ціну. Є така. Навіть на умовах Путіна, і, власне, вже біля намету збиралося кілька акцій, от осінню цього року, червоні лінії, ми говорили, що не можна проступати, не можна здавати країну, не потрібно капітулювати і за будь-яку ціну отримувати мир, бо це небезпечно, і Харків, так і написано на одному стенді, Харків слідущий. В разі чого дуже швидка ситуація може змінитися, і ми можемо отримати реванш, і навіть тут проросійські сили. До вас часто приходять люди з метою, ну, я не кажу, що там провокувати на щось, а просто чисто, щиро посперечатися. Ваші ідейні, скажімо, там, опоненти і так далі. Свого часу була якась стадія Майдану, коли всі там намагалися говорити одне з одним, і після Майдану, ще до війни, якось знайти якийсь компроміс і так далі. Просто цікаво зараз, які настрої, наскільки часто і активно, наскільки взагалі це працює цей формат? Ну, динаміка, вона така, що раніше приходило більше поспілкуватися і посперечатися. Зараз, знаєте, є втома суспільства взагалі від всіх цих балачок, уже кожен там десь визначився, на яких він позиціях стоїть. І, до речі, і в патріотичній спільноті Харкова, якщо ми відкриємо Фейсбук, ми побачимо такі дискусії, суперечки з приводу там підтримки якихось кандидатів, президентів і так далі. Намет є таким позапартійним. Ми не брали спеціально, навмисно участь у виборах, ми не підтримували конкретно якогось там кандидата, бо ми розуміли, що треба гартувати навколо себе українські сили, патріотичні. І коли стала от проблема в травні, коли от, знаєте, була ще президентська кампанія, парламентська кампанія, ми об'єднували всі сили, і це було спеціально зроблено, щоб в разі чого, а ми розуміємо, що на нас чекають дуже складні часи, дуже важкі випробування. І нам треба єднатися, і незалежно від наших політичних переконань. Ще момент безпеки, який завжди спливає, коли там ставиться під сумнів необхідність і доцільність існування намету саме в цьому місті, ну, окрім речей, про які згадував, про там підпали і так далі, чи, ну, дійсно створюється якусь там безпеку для дорожнього руху? Ну, якраз в цей момент, коли Кернес намагався знести намет, був запит, і ДАІ, і паркувальники дали свою оцінку. Жодної небезпеки для руху він не несе. Ну і, власне, ми, якщо подивимося на Майдан Свободи сьогодні, ми побачимо там стільки конструкцій різних, від батутів до яких сцен, що, ну, просто це смішно виглядає. Ми постійно спілкуємося з керівництвом МВС, і ми дуже вдячні, до речі, їм. Вони завжди йшли нам на поступки, там є пост охорони. Можливо, це так не видно, але в разі чого будуть дуже чіткі дії. Ми бачили, коли був підпал, цю людину затримали, і зараз іде суд з цього приводу. Окей, а що далі? Тобто, так чи інакше, щороку ви пролонгуєте формат свого безстрокового пікету. Скінчиться цей рік пікетування. Я не знаю, власне, правда, що саме ви пікетуєте, але і що далі? Наскільки реальна, скажімо, ситуація, коли, ну, вам просто його не пролонгують? І, ну, це не можна зробити. Це ж ми ж не в Росії, слава Богу, живемо. Тобто нам не треба вимагати якийсь дозвіл. Будь-який пікет, будь-яка акція, це просто ти подаєш заяву і говориш, що ти будеш тут робити. Будь-яку акцію так, власне, і проводити. Тому що буде далі, я думаю, що ніхто не знає.
що буде далі з цією країною, що буде з Харковом, коли будуть там місцеві вибори, ніхто не знає, коли будуть якісь зміни реальні, і коли, власне, буде перемога, бо написано там все для перемоги. Ми збираємося стояти до нашої перемоги. Як будуть розвиватися події в Україні? Ну, я думаю, що зараз просто ніхто не наважиться сказати. Але, ну, добре, що в Харкові є де збиратись. І в разі чого, от ми бачили мітинг, останній прийшло там більше 100 людей, буквально за 2 години через Фейсбук люди зібралися, і вони будуть протестувати. Тобто, повинна бути якась точка зборки. У нас є там пам'ятник Шевченка, вже такий символ певний. Колись був каскад, я пам'ятаю, ще в 89-му році я це добре пам'ятаю, колись там біля каменя збиралися незалежності. Ну, різні місця, тепер є намети, і от навколо нього будуть гуртуватися, ну, власне, це центр міста. Цікаво, що в 2004 році, здається, демократичні сили біля пам'ятника Леніна. Тоді ну, він так. там стояв, тоді там гуртувалися. Ну, власне, Євромайдан починався якраз на тому самому місці, де зараз знаходиться намет. Потім Кернес взяв, огородив цим парканом, побудував ялинку і сказав, що тут дуже небезпечно, і ми прийшли до пам'ятника Шевченка. А, власне, ну, центральний Майдан – одна з найбільших площ Європи. От ті самі демократичні кола і кола патріотичні, які, ну, ми так, як якось їх узагальнюємо, але ж насправді там дуже велика кількість груп, якихось персоналів зі своїми поглядами. От у них є консенсус стосовно існування намету, існування саме в цьому вигляді, саме в цьому форматі, саме в цьому місці? Як не дивно, є. Для мене це теж дивно, бо коли почалася оця ситуація з розхитуванням, яку Керні зробив, от я особисто збирав всіх наших, навіть силовиків, різні сили, і Азов, і правий сектор, і от всі люди, які зараз на слуху, і ветерани, всі різні люди, і ми розуміли, що вночі може бути штурм. І я попрохав всіх людей, ну, поставитись відповідально до того, що може статися. І всі розуміють, що відступати ну, нема. Так, є якісь там політичні суперечки, але ну, в разі такої небезпеки патріоти можуть об'єднуватись в Харкові. І це мене, наприклад, приємно вразило. Я не знаю, як буде далі, але от наразі є розуміння, що ми всі от робимо одну спільну справу і Харків будемо захищати. Що вам дякую за те, що робите вже протягом 5 років, напевно, що шлях до перемоги, а на наметі написано «Все для перемоги», і ви збираєтесь там стояти саме до цієї миті. Він дуже довгий, але ну, так чи інакше бажаю, щоб ми його пройшли. Дуже дякую, що сьогодні був гостем нашої студії. Дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому, на жаль, все. Дякую. Щастиво, ми до побачення. До побачення.